Тест кристалла Polymaster 1703M-01 на дальність виявлення джерела B8 Странця 90 бета частинки. От наш кристал, лінійка. І по звуку буде чути. Приближаю, починаю з 6 см. От 6. Був піск, але не... От, 5 сантиметрів. Все, вже постійно. 5, з 5 сантиметрів бачите. 4,5. Вже конкретно. І трошки починаю приближати. Перезабираю, зупинилась. Тепер це саме кристал другою стороною поверну. Ось так. Подивимося з цієї сторони, як буде результат. Починаю з 6, 5, 4,5, ця сторона сліпіша. От там на 4,5 вже було постійно, 4. Тут більший імпульс.